І якщо Москві байдуже на долю своїх солдатів і найманців, які вони посилають в Україну на смерть, то пам'ять про наших воїнів, які полягли за свободу і незалежність, житиме вічно. Маленький Тимофій навряд чи колись побачить, пробачить ворогу смерть рідного батька, людини з великим серцем і волею, а волонтера Валерія Когута. Чоловік із перших днів війни допомагав нашим бійцям спершу в тилу, а згодом і сам став на захист держави. Ольга Лучик розкаже історію захисника. Мамо, а що так багато квітів? Мамо, а що це за кошик квітів? А що за свято? Чи що це таке? Чого чорна ленточка? І оце він мене розпитує, я зрозуміла, треба вже казати. Я його посадила на колінці до себе, за руки зловила і обняла. І кажу, знаєш, Тимофійчику, наш тато, герой, він нас захищав скільки. І він нас надалі буде захищати з неба. Він став ангелом. Молити ж як ангелом, він що, помер? Той страшний день шестирічний Тимофій не забуде ніколи. Нині тато лише в серці хлопчика. Під час нашої розмови він розглядає світлини батька і боязко шепоче мамі, що хоче плакати. Цьогоріч Тимофій вперше не просив у Святого Миколая подарунків. Тимофійчик каже, ніякого такого бажання я не загадую. У мене одне бажання попросити. Він попросив Святого Миколая, щоб тато на небі простилися всі гріхи, щоб тато попав у світлий світ. Валерій та Оксана познайомилися у 2007-му, зустрівши один одного, вже не розлучалися. Ми підтримували і були свідки одне одного, нового життя, нових досягнень, нового навчання, досвіду в житті. Ми всюди разом. Допоки не роз'єднала війна. Спершу Валерій волонтерів, розвантажував фури, сортував гуманітарну допомогу, збирав необхідне людям, які постраждали через жорстокі дії російських окупантів. Був добродушним і безвідмовним, а коли зрозумів, що більше потрібен не тут, а на самому фронті, без вагань став на захист своєї країни. Таким пригадує волонтера Інна. Жінка якраз збирає допомогу для Куп'янського району на Харківщині. Саме там Валерій до останніх днів служив як командир десантно-штурмового відділення. Останній свій вихід відчував, що дуже все погано, що, напевно, не повернеться, але пішов. Попри страх і перечуття, воїн не відступився. Загинув Валерій Когут торік, 19 грудня. У нього влучила куля російського снайпера. Ні. Бережи маму, вибач, що не можу подзвонити. І пам'ятаю, я тебе захищаю. Коли присилав, звісно, ті фотографії, як він повертається з виходу, такий весь в болоті, в пилюці, брудний, засмальцьований, то все таке брудне і такий. Я йому дзвонить ввечері, я кажу, ти коли прийшов в обід? Що ж ти не познав? Та я поки перестирався, щоб бути чистеньким, поки то все переправ, поки помився сам, поки прибрав у хаті, от тепер вже сів на свій цей стільчик і дзвоню вам. Валерій не боявся роботи і навіть у відпустці не відпочивав. На цьому відео він у військовій формі допомагає розвантажувати гуманітарну допомогу. Він був тим магнітом і команди нашої, і позитив, і завжди, завжди випромінював світло і добро, і доброзичливість. Тому для нас це величезна втрата. Тепер до волонтерського штабу приходить малий Тимофій. Він намагається у всьому бути схожим на батька героя. І мрії в нього такі ж. Щоб перемогла Україна. І щоб воєнні вернулися. З вдячністю українським захисникам з Чернівців Ольга Лучик, Ігор Ріга, подробиці, телеканал Інтер, марафон, єдині новини.